Дітей, на жаль, у нас в цьому році також не зменшилося, а зросло. Хоча хочу відзначити, що цей рік, напевно, буде переломний, оскільки кількість дітей, яка збільшилася, вона значно менша, ніж щороку збільшувалася. От, щоб зрозуміли, про що йде мова, як правило, щороку у нас на 200-250 дітей зростає кількість сиріт позбавлених. В цьому році, за підсумками 10 місяців, 60 дітей була різниця. Отже, сподіваємось, що по всім нашим підрахункам, що ця цифра буде значно менша, ніж традиційно в ті роки. Що стосується влаштування дітей, то понад 72% – це діти перебувають в сімейних формах виховання. Понад 60% – це в опіці або піклування, це понад 1400 дітей. І ще 314 дітей у нас виховуються в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сімей. І зараз в області нараховується 34 дитячі будинки сімейного типу та 52 прийомні сім'ї. В цьому році у нас було відкрито 2 дитячі будинки сімейного типу, один у Берегівському районі, куди, до речі, влаштовано 5 дітей з однієї родини. І другий нещодавно, ми буквально 6 грудня відкрили в СМТ Вишку Вопуського району, куди також були влаштовані 3 дітей. Як і перший, так і другий будинок буде доформований протягом року. Загальна кількість діток буде по 10 дітей в кожному будинку. Наше завдання – максимально дітей із державних форм утримання передати в сім'ю. Але зрозумійте правильно, що є діти з захворюваннями, є діти різноманітні. Тобто в будь-якій державі 100% утримання в сім'ях, я не можу знайти. Все рівно є та чи інша форма. Звичайно, не можуть бути великі інтернатні заклади, де утримуються, до речі, в нашій області нема таких інтернатних закладів, де понад 200 дітей. Тобто найбільше, де у нас утримується, це в школі-інтернат, 114 дітей. Фінансування дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей залежить від прожиткового мінімуму. Щоразу, коли збільшується прожитковий мінімум, збільшується і розмір виплат на дітей серед дітей позбавлених батьківського піклування, а також грошове забезпечення батькам-вихователям. І це досить пристойні кошти. Якщо говорити про усиновлення, то скажу також, що останніми роками в нашій області спостерігається тенденція до стабільно гарних показників щодо усиновлення. Зокрема, за минулий рік у нас було усиновлено 94 дитини, це дуже багато для Закарпатської області. В цьому році, за підсумками 11 місяців, у нас 78 дітей усиновлено. Просто щоб орієнтувалися, традиційно в нашій області усиновлялося дітей 50-60 дітей, 65 цей. Тому от минулий цей рік, і навіть і позаминулий, 3 останні роки досить гарно, тому що в 2009 році теж було понад 70 дітей усиновлено. Що стосується черги, то, звичайно, більше бажаючих є на маленьку дитину. В нашій області на обліку потенційних усиновлювачів перебуває в межах 30 подружніх пар, і одиноких, тому що наше законодавство громадянам України дозволяє усиновляти дітей, якщо вони не перебувають у шлюбі, що не дозволяється робити громадянам інших країн. Тобто, якщо громадянин з іншої держави, він є неодружений, він не має права усиновити дитину громадянина України. Що стосується обліку громадян з інших держав, то цей облік здійснює Державний департамент, а зараз уже Міністерство праці та соціальної політики. Тому скільки на обліку таких громадян, сказати не можу. Але кількість усиновлених дітей, мешканців нашого краю, іноземцями в цьому році 34 дитини усиновлені. Традиційно, якщо говорити про Україну, то найбільше дітей усиновляють громадяни Сполучених Штатів, на другому місці Італія, Іспанія. Якщо говорити про Закарпатську область, то у нас на першому місці лідирує все-таки Італія.